Чи можете повідомити нашим глядачам, яка ситуація зараз у Бахмуті, що там відбувається станом на сьогоднішній ранок? Продовжують відбуватися важкі бої. Особливих якихось змін за останню добу не було. Продовжуються постійні обстріли, продовжуються спроби ворогом наносити удари по нашим позиціям, штурмові дії. Наші оборонні позиції міцно тримаються, наносять ворогу великі втрати. Іде жорстока битва. Якихось новин чи чогось такого наразі сказати не можу. Все, в принципі, кожен день схожий на наступний. В цьому плані мало що змінюється. Андрій, чи правильно я зрозуміла, що окупанти останніми днями або, можливо, тижнями навіть не змінюють свою тактику, незважаючи на те, що там величезна кількість втрат з їхнього боку? Вони намагаються інколи змінювати тактику, але загалом вони діють по стандартним більш-менш схемам, які вже були раніше. Тобто вони намагаються використовувати артилерію, вони намагаються використовувати авіацію, вони намагаються використовувати піхоту для штурму наших позицій. Тобто в цьому плані особливих змін немає. Чи є у них, чи спостерігаєте ви, точніше, так, підсилення ворогів, чи вони так, стандартними групами воюють, тобто навіть кількісного збільшення ви не бачите, чи навпаки бачите? Останні декілька тижнів особливих змін немає, це дуже інтенсивні бої, і, в принципі, все відбувається більш-менш по тому сценарію, як і завжди. Я, знаєте, Андрію, з подивом прочитала буквально сьогодні зранку новину. Виявляється, що в Бахмуті ще живуть люди. Я, чесно, цього не знала. Я думала, що звідти виїхали мешканці місцеві. Але там, виявляється, 1012 ще людей живе. Ви не знаєте, в яких там умовах вони і наскільки там небезпечно і ризиковано зараз перебувати? Там дуже небезпечно і ризиковано. В місті немає ніяких вже комунальних служб. Немає світла, майже немає зв'язку. Тобто йдуть постійні обстріли, багато зруйнованих будинків, багато пошкоджених будинків. Тобто, звичайно, що умов для проживання там зараз мирного населення немає взагалі ніяких. І це означає, що в принципі постійні заклики від представників української влади і військових евакуюватися місцевому населенню, вони абсолютно адекватні. Ті люди, які лишаються, вони, на жаль, лишаються на свій страх і ризик. Звичайно, що це неправильно, але є люди, які просто не збираються їхати. Тут уже така ситуація, це їх вибір. Зрозуміло. І останнє, в разі, якщо не буде ніяких переможних таких новин для російської території, для Російської Федерації саме на Бахмутському напрямку, чи може змінитися тактика війни, чи може змінитися командування? Як от деякі експерти говорять про те, що може змінитися командування російське військове. Ви як вважаєте? Це може бути, але, чесно кажучи, ми зараз про це взагалі не думаємо. У нас стоять задачі перед нашим батальйоном «Свобода», перед нашою бригадою, 4-ї бригадою оперативного призначення Нацгвардії. Ми виконуємо ті задачі, які ставить командування. Чесно кажучи, у нас немає часу думати про хто там командує російськими військами. Нам абсолютно байдуже. Ми будемо знищувати їх в будь-якому форматі, хто би їм не командував.